Відтепер акцизні марки для алкоголю будуть 4 видів – для лікеро-горілчаної продукції і винної, імпортної і вітчизняної. Поділ ввели також для тютюнових виробів. Акцизні марки будуть різними на цигарках із фільтром та без. Відповідно, ці підакцизні види продукції подорожчають. Алкогольний напій подорожає кожна пляшка на 17 копійок, в зв'язку з тим, що попередня марка коштувала 10 копійок, а ця буде коштувати 27 копійок. Подорожання відбудеться, що малої ємності алкоголю, що великої ємності алкоголю на 17 копійок. А тютюнові вироби, кожна пачка сигарет для роздрібного покупця подорожає приблизно на 9 копійок. У головному управлінні Міністерства доходів кажуть, мало не щомісяця виявляють фальсифікати спиртних напоїв і цигарок. Не лякає порушників і штраф. З початку цього року він зріс із 1700 гривень до 8,5 тисяч гривень. Податківці запевняють, акцизні марки нового зразка мають сучасний захист, а це в свою чергу захистить покупців від підробок підакцизної продукції. А поповняться прилавки алкоголем з новими акцизами вже зовсім скоро. У нас продажі алкогольна продукція з новими акцизними марками появиться буквально до тижня часу. Тому що сьогодні у нас є замовлення, де сьогодні виробник у нас отримує марку акцизного податку нового зірця. І у нас, скажімо, поступить виробництво завтра, і до тижня часу вона вже буде на прилавках для пересічного покупця.